Привіт! Як ваші справи? Як ви себе сьогодні почуваєте? Як ваш настрій? Чи готові ви сьогодні послухати цікаву історію про одного чоловіка, якого звали Закхей? В нього було трошки кумедне ім'я, і уявіть собі, що він не мав жодного друга. Я впевнена, що у вас дуже багато друзів. Закхей не мав друзів? Він думав, що можливо тому, що він був маленький, але насправді ні. Він не мав друзів, тому що він був дуже хитрий і обманював людей. Але перед тим, як розпочати нашу історію, я вам принесла таку картинку. На цій картинці зображений пастух із овечкою. Але це не проста картинка, це алегорія, тому що художник зобразив на ній пастуха у вигляді Ісуса, а овечку у вигляді нас. Це ми з вами, ці овечки. Так як пастух любить своїх овечок, опікується і оберігає їх від вовка хижого, так само Ісус піклується про нас, оберігає нас, любить нас. Він знає, що в нашому серденьку, знає, що нам найкраще, і Він завжди знаходиться біля нас і ніколи нас не покине. Жив собі на світі один чоловік, у якого не було друзів. Жодного. А у вас є друзі? Звісно, що є. Інакше було і Закхеєм, так звали того чоловіка. У бідолашного Закхея не було жодного друга. І вам, мабуть, цікаво довідатися, чому? Може, через те, що був невисокого зросту? Напевно, що ні, адже майже в кожного є товариш нижчий на зріст. Може, в нього було незвичне ім'я? Таке, що не кожен міг вимовити. Напевно, що ні. У багатьох із вас є друзі з незвичними іменами. Хоч зараз Закхей був коротуном і таке мав кумедне ім'я, проблема була не в тому. Люди не любили Закхея, бо він крав у них гроші. Збирав мито. Мито – це гроші, що люди платили цареві. Однак Закхей забирав у них більше, ніж вимагав цар. Частину грошей віддавав йому, а частину залишав собі. Ось так і розбагатів Закхей. Кожен знав, чим він займається і яким чином здобув багатство. Тому люди обходили його десятою дорогою і ніколи не усміхалися Закхеєві. Одного дня край дороги зібралося чималий натовп. І не дарма, адже от-от мав завітати до їхнього міста Ісус. Тому кожному кортіло побачити, який він. Закхей також схотів побачити Ісуса, але навколо було стільки високих людей, він спробував підстрибнути кілька разів, але крім лисини і спини сусіда, нічого не побачив. Куди б не рипався, нічого не було видно. У Закхея виникла ідея. «О, фігове дерево! Залізу но туди!» Так і зробив. Усі навколо здивувалися, як вправно куций, але дорослий дядько дерся стовбуром угору. Несподівано біля того дерева опинився Ісус. Він зупинився і подивився вгору. Закхей побачив його обличчя. Ісус побачив Закхеєве. «Закхею, – мовив, – я хотів би завітати до тебе в гості». Закхей ледь не гепнувся на землю. В гості до нього? Та ніхто на світі не хотів навіть наближатися його до його будинку. Не те, що заходити в гості. Те, що я накоїв, було жахливим. Але тепер я хочу жити правильно. Роздам гроші тим, у кого забрав несправедливо і віддав учетверо більше. Саме це Закхей і зробив. «Друже мій, – усміхнувся Ісус, – сьогодні Бог врятував тебе!» Ісус любив Закхея навіть тоді, коли всі його ненавиділи. Він став другом Закхея, коли ніхто з ним товаришувати не хотів.
Усе для того, щоби люди побачили Божу дивовижну, невпинну, непереможну, міцну, постійну та вічну любов. Пізнав Ісуса, він зрозумів, що він був не дуже хорошим чоловіком, що в його серці був гріх. А що в вашому серденьку? Чи ви завжди ходите веселі? Чи у вас все в порядку? Чи, може, ви буває засмучуєте своїх батьків? Чи не дуже чемні? Знайте, що змінити ваше серце може тільки Ісус Христос. Для цього ви повинні тихенечко зайти в свою кімнату і попросити в нього пробачення за погані вчинки. Ісус Христос вас очистить, і ви будете радісні і щасливі від цього. І скаже вам, так як сказав Закхею, Бог врятував тебе сьогодні.